Це мешканці прилеглих до Замарстинівського парку вулиць. Взявши рукавиці та пакети для сміття, вони прийшли навести тут лад. На початок – короткий інструктаж. Папір і картон – це не означає, що, наприклад, пакети з-під соку – це папір чи картон. Це є взагалі багатошарова сполука, де і алюміній, і це все. Його в папір кидати немає змісту. Його можна кидати лише в загальне сміття. Усе сміття сортують. Окремо папір, скло і пластик. Також є спеціальний мішок для пластикових кришечок. Пластикові кришечки – це є більш такий твердий, якісний пластик. Ми їх збираємо і передаємо представникам компанії «Корок життя». Це від благодійного фонду «Сестри Даліли». Ці кришечки потім збираються, відправляються на переробку. І таким чином сміття на полігонах стає менше, а виручені кошти йдуть на лікування дітей з легеневою гіпертензією. Прибрати парк прийшли цілими сім'ями. Я прибираю. Ми тут живемо, ми гуляти приходимо сюди. І хочеться, щоб було чисто і приємно гуляти. Тобто люди приходять, святкують, а не прибирають за собою. Їдять і так далі. Це вже четвертий рік поспіль. Мешканці самоорганізовуються і перед великодніми святами прибирають територію парку. Всі небайдужі, які хочуть, щоб місце, де ми проводимо свої вихідні, свій вільний час на природі, щоб тут було чисто. І ми готуємо парк до відкриття нового сезону. Після зими, як сходить сніг, дуже це все стає помітно. І всі папірці, і пляшки, і пластик. Все воно, ще нема трави високої, і це все дуже добре помітно. Тому дуже ефективно, власне, до Великодня, поки трава не виросла висока, це все поприбирати. Найбільше у парку розкиданого побитого скла та пластикових пляшок, кажуть учасники толоки. Лише за півгодини прибирання мешканці назбирали більше 20 мішків із сміттям. Толока тривала 4 години. За цей час зібрали 80 мішків із сміттям. Після прибирання учасники толоки організували пікнік. Оля Дейнека, Анатолій Кіричук, ЮА Львів.